США не спостерігають готовності Росії до застосування ядерної зброї, але сприймають ці загрози дуже серйозно. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Про це повідомляє Радіо Свобода. Раніше радник президента США з національної безпеки Джек Саліван заявив, що США дадуть рішучу відповідь на будь-яке застосування Росією ядерної зброї проти України. Зараз маємо змогу поспілкуватися з військовим експертом Петро Черник. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Петре. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Для нас це важливо. На вашу думку, скажіть, будь ласка, чи наважиться Росія застосувати ядерну зброю? І взагалі, чи є у неї для цього можливості, ресурси? На вашу думку. Можливості і ресурси у них, звичайно, є. Не забуваємо, це друга ядерна країна світу, яка має так звану ядерну тріаду, котра може запускати стратегічні ядерні ракетоносії як з підводного способу атомні ракетоносці, з сухопутної частини, тобто шахтних установок, як ті, що знаходяться в землі, так і рухомі комплекси, такі як РС-24 Ярс та Тополь, а також із авіаційної компоненти. Не можна недооцінювати це явище. Нагадаю, що відкриті джерела стверджують, 1450 штатних стратегічних боєзарядів у них є і 517 носіїв. А скажімо, у 1975 році Радянський Союз мав 45 тисяч найрізноманітніших боєголовок різного класу. Не можна цим нехтувати. Чи станеться ядерний удар в принципі? На мій погляд, я не можу цього сказати. Це, напевно, знає тільки Господь Бог. Чи загроза зростає? Дуже суттєво зростає. На мій погляд, Путін може відважитися на такий удар тільки тоді, коли по-справжньому зрозуміє, що йому загрожує фізична ліквідація. Оце все бряцання ядерною зброєю навколо оцих так званих референдумів, як на мене, виключно пропагандистський ефект на своє населення. Нагадаю, Крим пройшов ту саму процедуру. Ми близько 20 разів вдарили по ньому нашим ракетним озброєнням. І що ядерного апокаліпсу немає, достойної воєнної відповіді немає. Однак нехтувати таким підходом було би вершиною немудрості. Пане Петре, з військової точки зору, як працює механізм оцей застосування ядерної зброї? Це ж не просто дістати там ракету зі складу і вистрілити. Це цілий ланцюжок такий дій має бути, напевно. Так, розкажіть про це. Направду, ланцюжок неймовірно довгий. Дійсно, Путін не може подзвонити у стратегічну бригаду ракетоносців, скажімо, Ту-160, і сказати там, пане полковнику Іванов, діставайте ракету класу Х-101, вона може нести ядерний боєприпас від 300 до 1 мегатони, вставляйте її в ракету і стріляйте там, скажімо, я не знаю, куди, у Вінницю чи по Києву, чи куди завгодно. Він цього зробити не може. П'ятеро людей мають прийняти принципове рішення на найвищому рівні. Тобто сам Путін, міністр оборони, командувач стратегічними силами, ракетними стримування, секретар РНБО, тобто їх всього є п'ять. Вони кожен мають свою частину так званого коду, а потім цей код ще треба обов'язково запустити. І ланцюжок дуже-дуже довгий. І чи може бути збій? Десь у цьому ланцюжку може. Я навіть думаю, що серед п'ятьох, можливо, знайдеться хтось, хто не відважиться на передачу своєї частини прийняття рішення. Але як буде насправді, неймовірно, дуже важко сказати, тому що ядерна зброя на планеті Земля застосовувалася всього один раз. Хіросіма і Нагасакі, 1945 рік. І це була бомба. Зараз основні всі ядерні боєзаряди доставляються з допомогою ракет. І ви знаєте, випробування ракети в полігонах – це все ж таки лабораторні умови. Це лабораторні умови. Хай вони на відкритому повітрі. І в реалії життя, як це буде виглядати, це дійсно гадання на кавовій гущі. Чи піднімають градус напруги? Піднімають. Чи буде перейдена чорна межа? Бо це чорна межа. Мені неможливо це сказати і спрогнозувати. Якщо це станеться, розуміємо, що це вже не проблема України, це вже проблема Сполучених Штатів Америки, і вони будуть змушені відповідати. Як вони мали би реагувати, союзники України, Сполучені Штати, Велика Британія, якої реакції від них можна очікувати, якщо така ситуація станеться?
Чи вже якою має бути реакція світової спільноти? Так, можливо, на випередження вони зараз мають грати. Я не вірю в те, вибачте, не люблю цього слова, але я не вірю в те, що можливий превентивний ядерний удар з боку союзників. От не допускаю. Відповідь можлива. Превентивно – ні. Можливий сценарій якийсь дуже конспірологічний. Маю нагадати, що направді Америка має дуже розвинуті розвідувальні спецслужби, і це не тільки ЦРУ і не тільки АНБ, те в межах 26 структур здійснюють розвідку на різноманітніших рівнях. Можливо, там є такі поняття в розвідці, як бостонські гальма, їде автомобілі, тут раптом у них гальма відказують. Можливо, Путін і в такий спосіб буде прийнятий. Я десь, може, це все перевожу у розряд метафори, бо насправді вгадати, як це все відбудеться, неможливо. От насправді неможливо. Чи мають американці ресурси для внутрішнього агентурного вирішення такої проблеми? Скоріше мають, ніж не мають. Пане Петре, на початку нашої розмови ви сказали про те, що... Перепрошую, на початку нашої розмови ви сказали про те, що не потрібно нехтувати такими погрозами. Як мають реагувати на ці погрози українці? Звичайне населення. Що потрібно їм робити? Звичайне як їм сприймати? Звичайне населення має усвідомлювати, що такий акт може стати реальністю. Сподіваюся, до цього не дійде. Читати в інтернеті, як захищатися від потенційної радіації. Від ударної хвилі, на жаль, захисту немає тільки у другій лінії. Бо якщо є епіцентр вибуху, і все ж таки буде залежати від кілотонажу, яка бомба буде застосована. Я прихильник версії, що може і не бути важкого ядерного удару, а так звана нейтронна бомба, яка виключить, скажімо, в певному радіусі всю радіоелектроніку і всю електрику. Нагадаємо, що вся бойова техніка приводиться із допомогою приводів запалювання саме електрикою, а реактивні системи залпового вогню мають величезну частину електроніки. Це логічніший варіант, ніби так з ознаками здорового глузду. Але вся взагалі розмова навколо цієї тематики свідчить про те, що все серйозно. Як складеться по-справжньому, не вгадується. Пане Петре, і поясніть ще, будь ласка, нам тут у студії і нашим глядачам, я читав, що існує різниця між тактичною ядерною зброєю і стратегічною ядерною зброєю. Щойно перед ефіром я читав таке інтерв'ю із військовим аналітиком австрійським Томом Купером для Суспільного, і там він говорив, що особливої різниці, в принципі, між тактичною і стратегічною ядерною зброєю немає, бо використання тактичної ядерної зброї – це вже стратегічний крок, це вже перехід цієї червоної межі. Ваша думка з цього приводу? Загалом коректно, бо взагалі застосування будь-якої ядерної зброї – це вже дійсно геополітичний аспект. Але суто з воєнної точки зору, якщо дивитися крізь призму ядерного ракетного протистояння часів холодної війни, то різниця така є. Стратегічна зброя – це все, що націлено на США і навзаєм у великих стратегічних ракетах, котрі стріляють 10-12 тисяч кілометрів і мають на своєму борту роздільні боєголовки. Там 8-6 штук залежить від комплектації і кілотонажу. Оце, скоріше, стратегічна зброя. Оперативно-тактична зброя, скажімо, ракета «Іскандер», чи ракета «Кинджал», чи ракета «Калібр» може, чи ракета «Х-101» може комплектуватися ядерною боєголовкою і вже може бути нанесений удар в ближньому радіусі. А справді тактична, справжня тактична ядерна зброя – це звичайні снаряди 152 міліметрів, 2,5 кілотони. І вони такі снаряди мають як до артилерійських систем, так і до міномету, такі, скажімо, як 2С4. Але, знову ж таки, це дуже вже вузькоспеціалізована воєнна тема. Слушно Купер зауважує, що навіть ядерний снаряд, який вважається дійсно тактичним, це все рівно велика геополітика. Дякуємо вам, пане Петре, що долучилися до нашого ефіру і за важливу інформацію. З нами був Петро Черник, військовий експерт. Він наголосив на тому, що люди мають знати, як діяти у разі застосування ядерної зброї. Про це більше поговоримо з Катериною Шавановою. Вона радіобіологиня, кандидатка біологічних наук, співавторка книги «Пригоди радіобіологінь у Чорнобилі. Від аварії на Чорнобиль
Чорнобильській АЕС до правил радіаційної безпеки, що вийде друком у цьому році. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, що робити людям, якщо ворог застосує ядерну зброю? Що потрібно знати? Доброго дня. Ну, по-перше, я дуже приєднуюсь до того, що розповідав пан Петро. Треба не панікувати. Да? Тобто, треба розуміти, що у нас буде епіцентр ядерного вибуху. І всі рекомендації, які ми зараз розповідаємо, вони не стосуються епіцентру ядерного вибуху. Тому що, на жаль, там нічим допомогти не можна буде. Все, що стосується правила поведінки, це якщо вибух трапився, аварія відбулася, ваше житло встояло, ви розумієте, що вам є куди сховатися, і ви починаєте діяти за певним планом. Насправді, половина цього вам вже відома. Це те, як треба ховатися від звичайної зброї, потужної, яку використовують. На жаль, за останні 7 місяців вже всі в Україні це знають. Це або бомбосховище обладнане бажано, на жаль, їх не дуже багато в Україні. Це або правило двох стін, ви там залишаєтесь. Додається ще один нюанс – це захист саме від радіації. Як можна підготуватися зараз? Можна зробити запаси води, технічної і питної. Запаси їжі. Так само, які вже у всіх мають бути. Найбільш розповсюджене питання – це питання про використання йоду. Да. Калій йодид – це єдиний препарат, який випускається, який можна вживати для того, щоб вберегти щитоподібну залозу. Я на цьому завжди дуже акцентую, що це препарат, який впливає лише на один орган людини. І це не чарівна пігулка, яка захистить вас від радіації, да, іонізуючого випромінювання. Це таблетка, яка заблокує дію вашої щитоподібної залози, і ви не наберете радіоактивний йод. Там є свої правила використання. Да, її треба використовувати лише, якщо вже трапилася аварія. Це не для профілактики, це п'ється вже, коли відбулася аварія. До 40 років використовується, для дітей є свої дози, це є в рекомендаціях МОЗ, всі таблички розписані. Не можна використовувати ніякі розчини йоду. Пані Катерино, йодна сіточка. Дуже мало часу просто. А що робити, якщо людина перебуває в цей момент на вулиці? Як можна, що діяти, як ховатися? Закрити обличчя. Ваша задача, щоб якнайменше радіоактивного пилу потрапило вам в органи дихання. У вас має бути максимально закрите тіло, зменшений контакт з радіоактивним пилом і мінімізувати надходження. Маска, протигаз, респіратор, шарфом замотатися і йти бігти до найближчого місця укриття. Його максимально герметизувати, якщо у вас це, якщо ви вдома, зачинити вікна, закрити двері. Можна скотчем додатково додати, але, в принципі, вам треба перебути добу. За добу в 10 разів зменшиться радіоактивний фон, і вже буде розроблена програма, ви будете знати, як діяти. Тобто доби, у вас мають бути припаси, ваші ліки для того, щоб добу перебути в безпечному місці. Дякуємо вам за корисну інформацію. З нами була Катерина Шаванова, радіобіологиня.